Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Поліцію повідомили про замінування будівлі, в якій знаходиться головне управління Держгеокадастру в Миколаївській області. Приїхала поліція, ДСНС, все повністю перекрили, позакривали, АТБ. Все оточили і говорять, що це на 9-му поверсі щось там замінували. Але тільки чутки. Всіх звідти людей евакуювали, всі знаходяться в парку, половина пороз'їжджалася. Третя спроба розпочати розгляд по суті скарги у справі 2 травня. На лаві підсудних 19 осіб. Засідання двічі оголошували перерву. Причина – адвокати підсудних заявили клопотання про проведення засідання в режимі відеоконференції, так як 17 підсудних перебувають за межами Миколаївської області на Одещині. Яке рішення суду цього разу – дивіться у випуску. У Миколаєві невідомий телефоном повідомив поліцію про замінування 9-поверхової будівлі на проспекті Миру. Місце оточили та провели перевірку. Повідомлення на екстрений номер 102 надійшло об 11:05. Той, хто телефонував, сказав, будівлю заміновано з 7 по 9 поверх, а вибух має статися о 15. На місці події відразу прибули слідча оперативна група та керівництво Інгульського відділу поліції, кінологічна служба та вибухотехнічна служба Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Правоохоронці одразу оточили місце події та евакуювали громадян із приміщення. Огородили тільки вхід у будівлю. Приїхала поліція, ДСНС, все повністю перекрили, позакривали, АТБ. Все оточили і говорять, що це на 9-му поверсі щось там замінували. Але тільки чутки. Всіх звідти людей евакуювали, всі знаходяться в парку, половина пороз'їжджалася. Всі трималися ось тут в основному, як попросили їх, щоб вони вийшли сюди в парк і стояли. На дитячому майданчику за 30 метрів від будівлі гуляють батьки з дітьми. Чесно кажучи, так як чули, що це вчення, то не страшно. Ніхто нікого не прибирав, проганяв, все на місце. Якби оточення було, треба було б на відстані якомусь все оцеплять, а не біля будівлі. О 15:07 на офіційному сайті Головного управління Нацполіції в Миколаївській області з'явилось спростування інформації про замінування будь-яких предметів або пристроїв, які могли б становити загрозу життю та здоров'ю громадян, не знайшли. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжили розгляд апеляційної скарги у справі 2 травня. На главі підсудних 19 осіб. Це вже третя спроба розпочати розгляд скарги по суті. Засідання двічі оголошували перерву. Причина – адвокати підсудних заявили клопотання про проведення засідання в режимі відеоконференції, так як 17 підсудних перебувають за межами Миколаївської області на Одещині. В залі Миколаївського апеляційного суду на лаві підсудних двоє. Сергій Долженков утримується у Миколаївському слідчому ізоляторі в іншій справі. Євгена Мафьодова етапували з Одеського СІЗО. Явку інших фігурантів справи перевіряють з допомогою відеозв'язку. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання. Відповідаю. Судове засідання прибуло до апеляційного суду Миколаївської області. Конвоєм доставлено обвинувачення Долженков та Мефьодов і прийшов перекладач Денисенка Тетяна Миколаївна до апеляційного суду Одеської області. Обвинувачені Ємельянов, Романюк і Дзюбенко, захисники Картищенко, Грушанський, Клименко, Сергієнко, Дацько і Балашова. І захисники, і прокурор цього разу перебували в Одеському апеляційному суді. Долженков та Мефьодов користувались послугами перекладача з української мови на російську. В судовому процесі цього разу додались нові учасники, підозрювані Романюк і Дзюбенко. Але не з'явились інші 14 обвинувачених. Тож прокурор Оксана Музько заявила клопотання. Ваша честь, я вважаю, що взагалі явка, яка сьогодні у судовому засіданні в апеляційному суді безпосередньо зібралися учасники судового розгляду, неможливо розглядати кримінальне провадження, оскільки у судовому засіданні тут присутні тільки три засуджених. І крім того, мені невідомо взагалі, що до суміщення належним чином інших обвинувачених, які повинні були з'явитися сьогодні у судовому засіданні.
Її підтримали і нові учасники процесу, і ті захисники, які апеляційну скаргу отримали напередодні засідання. Погодились Долженков з Мефьодовим. Не заперечу, присаджуйтесь, будь ласка. Думка Долженкова по поводу... Я не против, щоб обвиняємо Дзюбенка дали копію апеляційної жалоби. І вважаю, що при такій явці невозможно проводити дальше засідання. Можна всім учасникам вручити теж образом. Суддівська колегія, зваживши на таку одностайність всіх учасників процесу, оголосила своє рішення. Вислухавши думки учасників процесу стосовно подальшого руху справи, а також попитання Дзюбенка і Ковшова щодо їм вручення копій апеляційної скарги, а також не з'явка те, що учасників процесу, їхня участь є обов'язкова, апеляційний суд постановив оголосити перерву до 23 липня до 10 години. Нагадаємо, що в Миколаївському апеляційному суді слухається скарга на рішення Іллічівського суду щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі на Куліковому полі та в будинку профспілок. Тоді суд першої інстанції усіх 19 обвинувачених виправдав. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Керівник апарату Миколаївської обласної державної адміністрації Юрій Гранатуров подав у відставку. Причини свого рішення колишній держслужбовець пояснив телефоном. Той рід діяльності та ті цілеспрямованості, які в мене є, у моїх колег, моїх соратників, пов'язані у першу чергу з політикою, і у нас є свої плани. Ось, дуже перспективні і амбіційні. Тому у цьому є такі види діяльності, які законодавчо несумісні із державною службою. У середмісті Миколаєва у квартирі виявили два трупи жінок. Тіла жінок 47 і 53 років знайшли у квартирі на вулиці Колодязній. Крім них, у квартирі знаходилась жінка пенсійного віку та двоє її синів. Я піднявся маму покормити. Я маму покормив, пішов подивитися на них, і вони обидві лежать. Що ви від мене хочете, а? Поліцію чоловік викликав сам. Відомо, що і чоловік, і жінки вживали алкогольні напої, але результат лише експертизи дасть висновок, що саме стало причиною смерті. Попередньо встановлено, що одна з жінок є співмешканкою цього чоловіка, а інша жінка – це її сестра, які проживали у квартирі його матері. Тому тіла були направлені на проведення експертизи, які встановлять причину смерті жінок. Наразі порушено кримінальне провадження за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, що є умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках. У Миколаєві в неділю 10 червня потонули двоє чоловіків. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. У районі будинку на вулиці Левеневців 4 городяни знайшли тіло 23-річного хлопця. А за 2 години в районі Пірсу по вулиці Лазурна 4 тіло загиблого чоловіка, якому було приблизно 30-40 років. В ДСНС говорять, літо тільки почалось, але щотижня реєструються надзвичайні події на воді. Закликають не купатись в незнайомих і необладнаних для цього належним чином місцях. В Миколаєві на проспекті Героїв України внаслідок лобового зіткнення 2 автомобілів, 1 людина загинула, 3 травмовані. В районі парку Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода за участю позашляховика Mitsubishi Pajero і Deo Lanos. В результаті зіткнення водій легковика від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці аварії. Водій позашляховика і 2 його пасажирів, серед яких 2-річний хлопчик, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Після дорожньо-транспортної пригоди за медичною допомогою звернулися чоловік та жінка. Обох доставлено в відділення швидкої медичної допомоги з переломом ліктьової кості та струсом головного мозку. Чоловік та жінка зараз знаходяться у лікарні швидкої медичної допомоги. Стан їх здоров'я стабільний. Лікарі роблять все необхідне для їх скорішого одужання. Стан стабільний, загрози життя немає.
Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Встановлюються всі обставини події та проводиться слідство. Дитина також госпіталізована до однієї з лікарень з травмами середньої тяжкості. Її стан стабільний. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині в Очакові відбувся другий з'їзд представників громадських організацій ветеранів антитерористичної операції. До заходу долучились члени 27 об'єднань області. Одна година рівно на роботи в групах, потім приблизно півгодини ми починаємо, ну там, наприклад, дві групи зроблять презентації, потім кава-пауза і ще три групи зроблять презентації. Обласний з'їзд тривав два дні. У ньому взяло участь 35 учасників із різних куточків Миколаївщини. На сьогоднішній день між ветеранськими організаціями в області практично немає комунікації і спілкування, немає обміну інформацією, немає консолідованої позиції щодо співпраці з владою і щодо розроблення деяких програм по соціальній підтримці і реабілітації, ресоціалізації учасників АТО. Ніхто не зробить для нас, без нас. Захід відбувався у форматі відкритих бесід та воркшопів. В першій половині ви пишете свої пропозиції, що робити на ті питання, які тут підняті. От питання, це які ви вчора відпрацьовували, тільки вони оброблені. Члени громадських організацій визначались із основними проблемами у районах та пропонували шляхи їх вирішення. Низький фаховий рівень співробітників установ, які працюють з ветеранами. Перекваліфікація існуючих, конкурсна основа прийому на роботу цих працівників. Чим частіше зустрічаюся з своїми побратимами, так сказати, колегами і головами організацій, і у кожного бувають свої специфічні питання, багато питань, яких не можеш вирішити на місці, але хлопці підказують, як вони вирішували своїми організаціями в своїх районах. Також учасників ознайомили зі списком активних благодійних фондів. По загиблим також, що ми узнали, що можна, є там фонд, що можна встановити там пам'ятники, ну таке також, бо тяжко, ну як, місцева влада не допомагає, тільки приходиться звертатися до фермерів. Своїм досвідом ділився і запрошений гість, волонтер Корпусу миру Джон Шмеліх. Yes, we have... Так, у нас багато проблем з безхатніми ветеранами. Це велика проблема у Сполучених Штатах. Є багато незадоволених у зв'язку з відсутністю відповідного догляду. Є ветерани, які повернулись, переживши жахи війни. По завершенні практичної частини з'їзду учасники проаналізували виконану роботу та склали списки проєктів, що потребують реалізації. Можливість втілити записані ідеї у життя проаналізувала громадський юрист Леся Василенко. Деякі пропозиції швидше за все цілком реально втілити в життя, і навіть будуть такі рекомендації, щоб на всеукраїнський рівень вивести, зробити якийсь систематизований підхід до певних видів підтримки, які надає держава. Деякі речі дійсно треба буде залишити на рівні місцевому, тому що не в кожному місті, не в кожній області, не в кожному районі можуть бути однакові потреби і однакові тенденції. На закритті усі напрацювання передали представникам міської та обласної влади. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.